знайомі обличчя, раді бачити нові. Я сподіваюся, у нас буде так само регулярний захід. Пару слів про нас. Ми звемось Київ Дефендерс. Ми працюємо на благо нашої перемоги, як і всі тут. Ми починали навіть з 13-х років, коли епізодично долучалися за допомогою армії. Наразі у нас це все вибудовано системно. Починали з евакуації Київщини, тому саме Київ Дефендерс. А оскільки захищати треба всю Україну, то працюємо зараз і на східному, і на південному, і на північному напрямках. Сьогодні ми збираємо, як сказав Паша, на корисні штуки. Це бензинові генератори, які йдуть для наших суперових спецпризначенців. Вони ще сьогодні це озвучать самі. Ми дуже раді, що ви всі готові до цього долучитися, тому що у нас тут спільна справа. Ми тут чудово розважаємось і маємо цю радість життя, радість нашого свята за рахунок того, що наші хлопці нас захищають, але ми наближаємо разом нашу перемогу і знаємо, що в нас буде ще більше приводів святкувати. Тож, друзі, ми дуже вдячні вам, долучайтесь, у нас там є прикольний мерч, є можливість, скидайте донати, є можливість, святкуйте. Я всім бажаю сьогодні класної гри, класної участі, разом переможемо. Слава Україні! Так, ну, лаконічно привітавши всіх вас, я вже детальніше розповім про наші збори. Давайте ще раз подякуємо Олегу, Романові, Лєрі і Іві. І, звісно, ще подаруємо облески, звісно, всім нашим організаторам. Зараз Настя і Еля теж метушаться. Вони все роблять для того, щоб сьогодні гра пройшла ідеально. Вони періодично з вами контактуватимуть та збиратимуть у вас бланки. І, до речі, хочу вам представити Андрія, який погодився сьогодні нам допомогти зробити нереальний чудовий фотозвіт. Це наш фотограф, тому посміхайтесь йому сьогодні частіше. Сьогодні у нас більш музична атмосфера завдяки Дмитрові, який в ноутбуці зараз робить музику трохи гучніше, тому сьогодні підтанцьовуйте, якщо хочете. Отже, давайте трохи поговоримо ще про нашу минулу мету, як я вже сказав. Не треба. Дякую за футболку. Все, мені досить. Футболка і Моршинська негазована. Це мій райдер. Друзі, звіт за минулий збір від Київ Дефендерс, а саме за наш минулий квіз, зібрано 50 тисяч гривень на дизельний генератор для 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. І зараз ми зможемо почути їхню подяку абсолютно кожному з вас. Давайте зробимо гучніше. Ну зараз буде. Ну ми дякуємо, що повідомили. Так, нам звуку не вистачає. Зараз це ми зробимо. Зараз сюденько. Раз, два, три, чотири, п'ять. Подяку громадській організації «Київ Дефендерс» за надану допомогу у вигляді дизельного генератора на потреби бригадної автоматичної групи 25-ї окремої повітряної десантної бригади. Друзі, виходи, і тепер хочемо подякувати всім, хто долучився до збору коштів на даний дизельний генератор. Також хочемо зауважити, що значна частина коштів була зібрана саме під час нашого благодійного квізу. Які заходи будуть проводитися з проблемами? Друзі, заслужені області собі і нашим героям-захисникам, і, звісно, генератор вже працює, і ми з вами це зробили. Яка мета нас сьогодні? Ми збираємо вже 90 тисяч гривень на два бензинові генератори для першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. І ми зараз теж почуємо представник. Вітаю своє дітки, ніхто не вибачить. Я служив перші окремі бригади спеціальні призначення імені Івана Богуна. Перші дні війни наша бригада дає тисяч ворогів на різних напрямках нашої країни. І звідси ласти на далі, але потребуємо вашої допомоги. А саме два бензинних генератора. Наші друзі із Києва.